Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Шанон. Інновації для здоров'я нації. З головою фракції в парламенті «Слуги народу» Давидом Арахамією ми зустрічаємося тут в Парковому. Колись до війни тут були такі формальні і неформальні наради депутатів. Ну, а ми зустрічаємося в той день, коли виходить чергова стаття «Foreign Affairs» про те, де Україні натякають на те, що, очевидно, треба вести переговори з Росією і якимось чином говорити про примирення. Ми говоримо з людиною, яка двічі отримувала мандат на переговори з росіянами, тому ця тема буде головною в нашому інтерв'ю. Ну і, звичайно, про інше. Так що ми включаємо турборежим. Давайте, я професійний селфі-фотограф. Давай, посміхайся, отак роби. Гірко! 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 От, бачите? Вітаємо! Давиде, мене приголомшують статті, які виходять одна за одною. Там ніхто нічого не винен. Ну, правильно. Цього... В смислі? Ну, це ж ми не це шли. Це ж хтось приймав рішення в Україні. І ми будемо, ну, боротись самі. Чим? До чого схиляється військово-політичне керівництво? Які вибори? Ви що там взагалі з розуму зійшли? Взяв на себе все зобов'язання повести його по заводах. Погодилися? Україна. Бути однією командою? Мене немає часу розбиратися, хто правий, а хто не правий. А чим закінчиться? Як закінчиться? Коли закінчиться? Рада вас бачити. Навзаєм. Ми останнє бачилися, ви знаєте коли? Не згадували, ніколи ми бачилися. 14 лютого 2022 року. Це за ту програму, за яку мені досі соромно, що ми казали, що ніякої війни не буде. Вам це соромно? Соромно. Правда? Да. Турборежим. Тобто вас європейські інституції похвалили якраз за турборежим, та, який під час війни почав працювати, а говорили про те, що турборежим з 19-го року працює. А тільки зараз ви зрозуміли, що насправді є таким турборежимом. Ви ним задоволені самі. Так, да, я дуже задоволений. Монобільшість, вона формально існує, чи вона доволі умовно існує, і вам все-таки доводиться збирати голоси? Тому що колись ви сказали, що ваша сильна сторона – це коли ви можете посадити лебедя, рака і щуку і домовитися з ними усіма, і їх домовити між собою. Так і працюю зараз. У нас немає внутрішнього зараз. Зараз з'явилось в останні декілька місяців, от якраз те, що ви торкнулись про вибори. Коли почались якісь дискусії стосовно виборів. А до цього, дякуючи Богу, півтора роки в нас не було там опозиція, коаліція. Ми просто працювали як парламент. От є парламент, а там є якісь групи, люди. І ми там з'єднували думки. І воно працювало. Зараз трошки зламалося. Але я думаю, що зараз, коли всі зрозуміли, врешті-решт, що ніяких виборів не буде, можливо, ми просто заново зможемо. Ще не зрозуміли? Не всі. Ну, ще якісь там в регіональних штабах до мене доходять чутки, що хтось там до чогось готується, якісь складає списки. Ну, якщо люди хочуть витратити кошти якісь зайві, замість того, щоб купити щось на фронт. Ну, внутрішня це... комунікація між президентом і вами говорить про те, що виборів не буде, правильно? Не буде ніяких виборів. Тобто його заява, вона відповідає... Я думаю, що давайте будемо пороково йти. Наступний рік, я не вважаю, що взагалі якісь вибори можуть бути. Ні президентські, ні парламентські, ні місцеві. Ви часто буваєте на Заході, а чи примушують до виборів? Ніхто не примушує. Був дійсно, поодинокі були політики, які казали про те, що от ось вам може, можливо, вам треба буде сідати за стіл перемовин з росіянами чи з кимось іншим там в ширшому колі. Угу. І тоді, якщо ви будете там умовно нелегітимні, тоді до вас можуть бути такі питання, можливо, вам треба провести вибори. От така була дискусія, знаєте, ну, а коли ти просто до конкретики доходиш, кажеш, а як військові будуть голосувати чи балотуватись, а як 6 мільйонів людей за кордоном мають віддати свої голоси, а яким чином це зробити так, щоб повітряна тривога не була цілий день, наприклад, міг був в повітрі, і ніхто не прийде на вибори, і таке інше, вони не мають відповіді, а ніхто на ці питання не має відповіді насправді, і кажуть, ну, добре, давайте, працюйте, як працювали.
Угу. Тобто теорему вони можуть довести теоретично, да. Та, а рівняння вони вирішити розв'язати не можуть. Абсолютно вірно. Тобто ви ходите і побираєтеся, якщо вам треба проголосувати за якийсь там закон, законопроект, і дуже часто ви користуєтеся голосами інших фракцій. Мене цікавить ОПЗЖ. Дуже в мене просте ставлення до цього процесу. Для мене кожен депутат – це голос. Моя робота дуже проста – збирати голоси. Якщо їхні голоси є, ми одразу ж сіли з Службою безпеки і кажемо, ОПЗЖ, воно ж теж неоднорідне, як будь-яка інша фракція та партія. Були люди, бізнесмени багато, які взяли тоді флаг ОПЗЖ, бо хтось там його чи продавав, чи давав. І зайшли в цей парламент під флагом ОПЗЖ, хоча не мають ніяких взагалі політичних навіть амбіцій. Які ваші відчуття, олігархи, вони зняли свої руки з депутатів? Наскільки скоротився їхній вплив? Можу сказати, що вплив в цьому парламенті, от в цьому вже скликані, от зараз, з початку війни олігархів немає навіть на 1%. Хоча були в цьому ж парламенті до війни, я вважаю, десь на 30% їх вплив був. Угу. Тобто ви не відчуваєте руку ні Ахметова, ні Коломойського, ні Фіали, ні Фірташа, взагалі ні Порошенка? Ну, якщо його вважати олігархом, тоді, звичайно, в нього ціла політична сила і дуже гучна. В такому контексті так. А так от ті всі інші прізвища, які ви назвали, немає зараз в парламенті жодного. Ні Столара, ні Герех, ні Микитася, нікого. Герех взагалі, я не знаю навіщо, чесно кажучи, він пішов. Я думаю, він пішов тоді в парламент, коли була недоторканність. Він же ж фактично купував недоторканність. Але він не зрозумів, що прийдуть слуги народу і через вже 2 тижні недоторканність просто розтає. Мені здається, от в цьому була помилка. Частина депутатів під час війни виїхали за кордон. Хто там оскандалився якимись відпочинками та на курортах? Вже відомі історії депутатів Тищенка, Арістова, Холодова, Торохтія, інших. Ви як з ними працюєте? Ви їм якісь... От ви для мене якийсь комсорг, та? Або якийсь, я не знаю, там в таких іпостасях треба вам виступати, або якийсь психолог, або не старший по кімнаті. Я не знаю, як ви можете керувати от цією субстанцією, я перепрошую, та, яка називається фракцією. Ви з ними потім що після цих зальотів? Як ви з ними розмовляєте? Що ви їм говорите? Ай-яй, не можна. Дивлячись від того, з ким я говорю. Ну, там, можна з кимось, я можу говорити не... То якщо б вам, я б тут вам поговорив, то ви пікалі би все, весь час. Да? А з кимось можу говорити до логіки його якось там... Навертати. Да. З кимось взагалі не говорити, тому що, от, наприклад, після виходки Арістова, ну, там нема що говорити. Ну, як людина взагалі... Навіть до війни Мальдіви це... Після Петра Олексійовича вже було табу такого для будь-якого політика. А під час війни Мальдіви, ну все, я йому просто зателефонував, кажу, пиши заяву. Все. Ну, нема чого обговорювати. Там по Тарахтію, там трошки інша була ситуація. Він спершу в нього там є від першого шлюбу дитина, він поїхав супроводжувати перший раз. І він нібито там відмазався. Він розказав, я подивився, перевірив факт, що була дитина, і кажу, ну все, я навіть пішов публічно його захищати. Але потім з'явилося, що по дорозі, використавши цю ідею гарну, патріотичну, ще кудись там позаїжджали. Ну, за це, як я кажу, ну тоді все, йди. Ну, ти ж сам кузнець свого щастя, як то кажуть. Да? Ну, нехай люди самі просто обирають. Вони ж не розуміють, що... Ну, мені здається, от знаєте, що самим крутим є дві речі, які тебе повертають завжди на землю. Перше, поїхати на фронт. Ну, не проїхати, знаєте, туристична подорож така, а залишитись з ночі. Переночувати, да, да. Ризикувати. Це перший охолоджуючий такий момент. А другий, я от коли подорожую по Україні, я заїжджаю на кладовище. Ви ж бачите ці нові сектори з флагами? Це ж в кожному місті є. І все, і тоді тобі все зрозуміло, і коли тобі хочеться. Ну, зрозуміло, що всі люди, і там через якийсь час, там вже 2 роки, важко тримати такий темп, да? Ну, все на місце повертається, ну, от миттєво. Просто це треба, ну, самому собі усвідомлювати, тоді все буде нормально, і будеш
скільки треба, стільки працювати. А проєкт «Слуга народу» він буде існувати? Буде, 100% буде. Дивіться, проєкт вже не треба казати. Проєкт ми все ж таки зробили партію. Коли ми йшли на вибори, це не була партія, це був проєкт. Він так само буде під крилом президента? В нас є партія «Слуга народу», вона самоочищується. У нас буде дуже багато змін з точки зору кадрових. Бо ми слідкуємо за всіма, ми зараз не робимо ніяких рухів, щоб для того, щоб не посилати оцей в космос цей сигнал про вибори. Ну, якщо ми зараз там почекрижимо всю партію, то це буде сигналом, що ми до чогось готуємося. І потім всі із-за великої недовіри, політичної недовіри всіх інших, всі почнуть готуватися і почне чвари знову. Тому ми чого не робимо, але це не означає, що ми не робимо домашню роботу. Ми дуже багато роботи робимо, аналізуємо, у нас є люди, з якими ми хочемо йти, як політична сила, і з якими точно вже нікуди йти не будемо. Складається враження, що у вас немає такого прямого контакту з президентом. Складається враження, що президент навіть так, не те, що соромиться партії «Слуга народу» за ці всі зашквари, які трапляються час від часу з депутатами цієї партії, фракції, а ну, зробив між ним і партією, і фракцією величезну дистанцію, ну, принаймні публічну. Ну, це правильно, я вважаю. А чому він має відповідати за вигадки Арістова там, чи Тарахтія, чи Тищенка? Ну, я вважаю, що це наша внутрішня робота і помилка, ми її маємо самі виправляти. Ну, точно не втручати туди президента. Президента і так голова забита всіма іншими викликами, які є в країні. Йому ще зараз політикою не вистачає займатися. Йому точно не треба цим займатися зараз. А от феномен Тищенка, якщо вже двічі ви згадали це прізвище, я пам'ятаю вибори на Франківщині, я пам'ятаю його приїзд на дільницю, там, коли він брав під охорону саму дільницю, та? Я пам'ятаю зустріч з громадою в Таїланді, я пам'ятаю ці вічні розборки, там кол-центри з останнього, що кидається в очі. Він де бере мандат на такі дії? Ракета всінаправленого дійства, ми його називаємо. Він сам може взяти якусь тематику, побачити проблематику і сам піти. Так, і яку виховну бесіду ви з ним проводите? Я проводив сотні. Ні, ми вже вигнали його з фракції і все. Угу. Я кажу, давай, ти от самостійна людина. В партії людина. Він лишається? Ні, ми з партії, ви партії давно. Теж? З партії, от в будь-яких містах, де можна було. І кажу, ти депутат парламенту. Під час війни нові виклики. Покажи себе під час війни, можливо, люди, ну, він же ж мажоритарник, за нього голосувала Святошина. І каже, йди, і Святошина, можливо, віддасть знову голоси за тебе. Ну, докажи, доведи, що ти державник. Ось він там шукає різні собі напрямки роботи. Кол-центри в тому числі. Ну, насправді, з кол-центрами треба щось робити. Ви ж бачите, скільки їх, їх просто сотні. І вони всі незаконні, вони грабують наших європейських партнерів. Є. Ну, головне, щоб дань з них не брали вже наші українські друзі. Дивіться, я ж не знаю, хто там дань бере. Я знаю, що ну, є сотні там вже уброк кримінальних проваджень, сотні кримінальних проваджень від якраз від європейських партнерів по заявам постраждалих пенсіонерів, там таке інше. Тобто, що робить цей кол-центр? Він дзвонить. Як якісь там фінансова інституція, якась піраміда. І Коля Тищенко такий, я супергерой. Ну, дивіться, я не знаю. Ну, він взяв оцю тему якось, хоча вона стала відома. Раніше ці кол-центри працювали, ніхто навіть не знав про них, окрім вузького кола. І поліція не знала. Ну, шукають що... пожежні, шукає поліція. А з них вже ну, бачите, Микола Миколаївич якось налагодить цю ситуацію, я думаю. А можливо, ні. Ну, ми побачимо. Ясно. Дубінський, що ви думаєте про цього персонажа? Держзрада – це тяжке обвинувачення? Я не знаю, я хочу почитати, коли буде вже опублікована вся ця інформація, тоді будемо мати якесь судження. Не знаю. Ну, те, що він брав участь у цьому в американських виборах – це факт. За це він санкції отримав. Я вважаю, що це було ну, доведено точно. А що далі, там я не знаю. А не шкодуєте, що вигнали Шевченка? Ні. Ну, я нормально з ним спілкуюсь. Він, до речі, під час війни багато речей допомагав. Я про це. Про його співпрацю з головним управлінням розвідки. Він допомагав багато. Він перший дзвінок на мій телефон від Лукашенка, коли тільки в перший день війни організував він.
про це Лукашенко окремо навіть сам розказував. Да? Тобто він була така цікава історія вже десь пару місяців тому. Він до мене підходить, схвильований, щось каже, що треба щось там про медіа якесь. Інакше ми можемо стати як Білорусь, ну, в негативному контексті. Я йому кажу: Женя, ти ж тільки рік тому казав, що Білорусь гарна країна. Бачите, як люди змінюються. Просто від да. нього це було не окремо так фані було, знаєте, так, чути. Ми можемо стати як Білорусь. Так, я кажу, ти ж сам рекламував Білорусь тільки рік тому. Та. Ну, ні, ну він дійсно змінився. Я з ним розмовляла, він каже, що я тоді не все говорив. Каже, ви не додивилися мій фільм про Білорусь. Я говорив там і на негативні деякі явища в житті Білорусі, Республіки Білорусь. Ні, ну він зараз розібрався, я розумію, що таке Білорусь, особливо після того, як вони повели себе під час війни. Угу. Про що ви говорили тоді, коли Шевченко дав вам трубку? Ну, ми ж не знали, що взагалі чекати від Білорусі. Це коли була розмова? Я думаю, що це 23-я, чи 22-го, чи 23-я, я думаю. До війни? А може 20... До повномасштабного? Ні, 24-те, чи 25-те. Ну, чи перший день, чи, може, другий день. Ага. Скоріше, це вечір першого дня. Угу. Ну, президент відмовився з ним спілкуватись, а я кажу... на гучно мовець поставлю, щоб хоча б почути все ж таки якась інформація, навіть якщо не довіряти їй, ну хоча б послухати її. Uh-huh. І він тоді сказав, що ми не будемо воювати з Україною, він сказав. Я не можу, він чесно сказав, я не можу допустити, щоб вони не користувались моєю інфраструктурою і через Білорусь не заходили чи не запускали ракети. Але я гарантую, що жоден білоруський солдат не перетне кордон України. Ми цьому не повірили, але багато разів були провокації, які нам збрасували якісь там тешки, казали, що переодягнуті білоруські солдати воюють, але потім це все завжди підтверджувалося. Не підтверджувалося. Угу. Ну, тобто він тут, треба віддати належне, що слово досі тримає. Григорович щось вимагав від України? Нічого не вимагав взагалі. Він пропонував свої послуги посередника. Він же тоді, ми перший раз домовились зустрітися на кордоні Білорусь-Україна. Передомовились потім зустрітися в Біловежській пущі. Угу. Він скаже, це моя там фазенда чи щось там в нього там, це мисливське господарство. Да, і він каже, приїжджайте туди. І ми їхали, ну там логістика була така важка. Тобто ми їхали на потязі спочатку до Польщі, потім з Польщі сідали на ці Black Hawk натівські вертольоти до військової бази в Білорусі. Здається, це був єдиний декілька разів, коли натівські вертольоти садилися на території Білорусі. І потім пересаджувалися на білоруські військові вертольоти, і потім вже садилися. Ліха біда начала. Да, вони там нервувались. Лукашенко дав кожному члену делегації по два чи по три охоронця. Там, тобто там охоронців було в три рази більше, ніж самих перемовників. Яка була мета тих переговорів? Ну, перша була... Я коли казав, питав у президента, що ми будемо вважати, що це успішні перемовини, ну, початкові ми маємо, перша фаза. Він каже, що ти маєш зробити для них відчуття, що ми, з нами можна говорити. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, перші декілька місяців росіяни просували меседж, що влада Зеленського нелегітимна, що це після Майдану, після перевороту і таке інше. Ну і після другої сесії, здається, Путін вийшов в телебачення і сказав, що ми визнаємо владу Зеленського як легітимну і будемо з неї вести перемовини. Тобто ця фаза була успішна. Оця була перша мета. А друга мета була тягнути час. Тобто ми фактично були таким димовою завісою ЗСУ. Ми їх з ними вступали в довгі дискусії, де колись там тягнули час, колись треба навпаки скорочували, давали їм якісь відчуття, що вони там перемагають в перемовинах. Ну, тобто це така тактична гра, консультуючись постійно з ЗСУ, які в них плани, куди вони йдуть і як. Угу. Хто давав, чому саме такий склад делегації?
Там, це часто питання, це ставлять? Чесно, там часу не було. От коли цей Лукашенко подзвонив, кажемо, треба завтра їхати, у вас немає ніякого часу думати, сідати, якісь кастинги робити там і таке інше. Ну, я сказав, я поїду одразу ж. Ну, Резнікова треба було взяти, тому що Міністерство оборони. Гаделяк був поряд, каже, я теж поїду. В нього був, до речі, він же колись там в Білорусі щось був. Він каже, я знаю Гризлова, цього колишнього посла. Ну, тобто, і Макея покійного, він знав міністра іноземних закордонних справ. Ну, тобто, він теж міг щось підсказати. Ну, Кулєба вже був на той час в Україні, да? Він вже повернувся, але він ні, ще не повернувся з Америки? Ні, не повернувся ще, так. Да. І то ми взяли Тачицького від МЗС. Дуже такий. Він в нас грав роль бандерівця такого, якого росіяни дуже реагують. Ну, він вставав там і давав такі спічі, що вони там блідніли. Ну, ось. З ГУРа нам дали людину, поки потім, пам'ятаєте, цей скандальний. Так, да, його застрелили. Застрелили його, так. Да. І хто там ще був, я не пам'ятаю вже. У нас було чоловік 7, а з їхнього боку було 30 чи 40 людей на кортежах, там як приїхали. Там ззаді були люди, які ці психологічні портрети пишуть. Ну, тобто ви коли спілкуєтесь за столом, ззаді спеціальна така людина, яка робить психологічна портрет, який каже, там, де ви правду кажете, де ви неправду кажете, які, на які речі ви дуже емоційно реагуєте. Да, я потім читав такі портрети, насправді в нас така ж є. Ми нікого не брали, бо я не знав, що така існує взагалі опція. Можливість, опція. Да. Ну, насправді дуже точні портрети. От по всіх, потім ми зробили вже по відеозаписах. Інші, ну, їхні портрети, дуже-дуже точні портрети. Ну, крута насправді професія така, люди, які оце. Тобто вони та капітально підготувалися? Ні, вони дуже капітально підготувалися. Чесно кажучи, вони спочатку якось так, ми ж там неформально спеціально, і тому я їх ламав їм шаблони. Ну, я там з матами, кажу, виключіть камери, давайте просто будемо розмовляти, спілкуватись, так інше. Тобто я їх там, ну, вони спочатку, оце Гризлов, там і всі така дипломатична школа, вони там дуже нервово реагували. Потім я їх навчив користуватись зумом, ну, щоб не їздити так багато. Ну, я кажу, ми, щоб поспілкуватися 3 години чи 2 години, їдемо до вас 48 годин, а потім назад 48. Воно так не працює. Давайте будемо зум. Вони спочатку сказали, що це американські софти, вони не мають до нього довіри. Надали свій якийсь російський софт, який поламався на другої хвилині, і потім повернулись до зуму. Ви були на телефоні з Києвом чи як? Да, да. Ви були на WhatsApp, що вганяла в повний тупік і росіян, і білорусів. Тобто ви включали WhatsApp отут при... Ні, я кажу, я вийду зараз, поспілкуюсь, я вихожу і спілкуюсь. А в них, нам теж треба поспілкуватись, вони виїжджали кудись до резиденції, брали оцей там проводний зв'язок там, да, і таке інше. Там всі у нас були, знаєте, там 21 століття і 19-те. Десь так було. Ясно. На що вони готові були піти, якщо там залишити оці всі такі іронічні моменти? Тут ж треба розуміти, на словах вони готові були на багато що. На словах. Ми ж розуміли, що у кожної сторони є своя гра. Ну, тобто, вся ця гра напряму залежала від успіхів чи поразок на фронті. Ну, тобто, на словах вони казали, що все, йдемо домой, туди, де були. Ви там 1, 2, 3, 4, 5 приймайте і все. А потім в деталях, що ми постоїмо, поки ви все приймете, бо ми ж можемо, ми ж розуміємо, як ви дієте. Ви щось підпишете. А потім ми відійдемо, ви скажете, що це ганебна справа, і нічого робити не будете. І вони докоряли завжди цим Мінськом, що ви його не виконуєте, ось підписали, ратифікували, і не виконуєте. І незважаючи на присутність міжнародних гарантів, нічого це не працює. Тобто з вами можна спілкуватися тільки, коли танки стоять під парламентом, умовно. Ну, дивіться, Путін же ж показував документ, та за результатом білоруських перемовин, африканські делегації він це демонстрував, де, як він стверджує, прописаний проєкт мирної угоди з Україною.
І на цей документ начебто було парафійовано в Стамбулі. Називався цей документ «Угода про постійний нейтралітет України і гарантії безпеки». Путін казав, що там було 18 статей. І, як він сказав, я зацитую, «все прописано від бойової техніки до особового складу Збройних сил України». І він сказав, що стоїть підпис керівника делегації. Так Путін стверджував. Да. Чомусь він не оприлюднив цей документ. Ви звернули увагу? Так. Як ви думаєте, чому? Якщо б в нього був документ, він би оприлюднив вже ж? Мета української делегації була затягувати процес. Мета російської делегації яка була? Мета російської делегації була, на мій погляд, показати, вони дійсно до майже до останнього сподівалися, що вони нас дотиснуть на підписання такої угоди. Щоб ми взяли нейтралітет. Це була найбільша для них справа, щоб вони готові були закінчити війну, якщо ми візьмемо, як Фінляндія колись там, нейтралітет і дамо зобов'язання, що ми не будемо вступати до НАТО. Тільки один пункт. Ну, фактично, ключовий пункт був цей. Все інше там, косметичні політичні приправки, типу про денацифікацію, російськомовне населення і бла-бла-бла. Чому Україна не погодилася на цей пункт? Ну, по-перше, для того, щоб на цей пункт погодитись, треба змінювати Конституцію. Наш шлях до НАТО записаний в Конституції. По-друге, немає довіри, і не було, і немає росіян, що вони це зроблять. Це можна було тільки зробити, якщо є гарантії безпеки. Ну, ми ж не могли щось підписати, відійти, всі б там видихнули, а потім вони б зайшли більш підготовлені. Вони зайшли насправді не підготовлені, да, до такого супротиву. Тому ми могли тільки працювати, коли є 100% впевненість, що це не повториться вдруге. А такої впевненості немає. Більш того, коли ми повернулися з Істамбулу, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати, і давайте будемо просто воювати. Я правильно розумію, що приїзд Бориса Джонсона – це була така пожежна машина, яка влетіла вже тоді, коли… Я скажу так, не від себе, я скажу від тих людей, які складають зараз опозицію політичній владі в Україні, від внутрішніх людей, які сказали, що ви вже могли б підписати ці зрадницькі домовленості про нейтральний статус України. Але як пожежка приїхав Джонсон і сказав, ніяких домовленостей. Там взагалі не так все було. Це кажуть тільки люди, які хочуть викрутити будь-яку подію там в політичних цілях. Для того, щоб ми могли підписати, дивіться, ні я не міг підписати це, ні будь-який член складу делегації, ми взагалі не маємо навіть юридичного права щось підписувати. Правильно? Угу. Тобто це тільки теоретично могло статися, якщо була б зустріч Зеленського, Путіна, теоретично, і щось підписати. Потім це треба було б ратифікувати в парламенті. Тобто, коли люди так кажуть, вони кажуть тільки це на непідготовленого читача, чи глядача, чи слухача. Наскільки цей процес Білорусь і Стамбул був курований Вашингтоном, Лондоном, Варшавою, ніяк не керований. Берліном? Ніяк не керований, але за погодженням, тобто вони розуміли, у нас була група, одразу ж створена група радників з безпеки оцих країн, наших партнерів. Але ми їм дозовано давали інформацію з точки зору лагу трошки інформаційного. Тобто, щоб воно не виливалося просто в… Ви ж бачили, що достатньо дискретно проходило все. Тому що ми якраз дозували… Тобто, вони все знали. Особливо, коли ми вже драфтили якісь документи, вони мали доступ до всіх документів. І ми радили, звичайно, бо ми розуміли, що ми самі війну не можемо виграти. Тому точно нам з ними треба радитись по цьому питанню. І вони нам фактично і порадили не йти ніякі ефемерні гарантії безпеки, ну, які неможливо було на той час давати взагалі. І кажуть, що це просто спроба вас якимось чином. Ну, тобто ми виконали то, я вважаю, що якщо по десятибальній шкалі, на 8 балів ми точно справились. Тобто ми зробили таким чином, що вони пішли, вони трошки розслабились, а далі все, перейшли повністю в військовий напрямок. Ви колись думали про те, що це все могло вже належати не нам?
Ні, я був. Не було такого? Був, ні, було два дні, коли оце казали, що вже на Одеській трасі почали, щоб перекривати. Я тоді перший раз додому доїхав, я на Одеській трасі живу, заїхав подивитися, якщо зайдуть росіяни додому, щоб там не було нічого, там якісь документів, я виніс якісь там, мені дозволи на зброю були там щось і все. Тут один раз тоді заїхав, тоді я дійсно повірив, що вже буде оточення міста. А так ви зайшли якого числа? 23-го зайшли? 24-го зранку. От як 20... ракети прилетіли. Так ви в офіс. Так. Да. І все, і не повертався. Там ви відчували, що там найзахищеніше місце? Ні, там воно якось нас, ну я ще не планував туди, а потім ми не могли, я туди, я ж як тільки з'явилась можливість, я дізнався, що ну, там вже дуже депресивна сама ситуація така, що в тебе нема світла, і от коли хтось вімкнув світло, то в тебе день почався, якщо вимкнув, в тебе він закінчився, да? А потім ми ж поїхали вже до Білорусі, я пам'ятаю, що security Резнікова, в нього була охорона, сказала, що не можна нічого їсти. Ну, а ми ж цілий день їдемо. Ну, і приїхали, там нас сиділи в номери якісь. Я відкрив холодильник, там колбаса якась, там щось є. Ну, я все з'їв. Випробування. Я все з'їв, кажу, дивіться зі мною. А він терпів до кордону, до самого кордону. Я кажу, я буду за всіх їсти, якщо що, не пам'ятайте ліхом, як то кажуть. Коли американці зрозуміли, що НЛО і що там джавеліни, і партизанська війна в Україні не канає, так вже не буде, почалася конкретна повномасштабка, і коли вони зрозуміли, що вони підключаються? Думаю, на четвертий день десь. Битва в Гостомельському аеропорті. Там прямо ці орки лізли так, що просто хвиля. Ну, дуже багато їх знищено було. І вони, я так розумію, всі союзники чекали, чи ми витримаємо, тому що це фактично була битва за захоплення Києва. Якщо б Київ був захоплений, тоді вони б йшли по своєму сценарію, який давали їм всі сінктенки. Тобто в них аналітичний центр, всі давали один сценарій. Один. Не два, не три. Один сценарій. Вони заходять, захоплюють Київ, перегортають владу, ми відходимо. І десь там закріплюємось на Західній Україні, у нас там резервна якась ставка, і ми кажемо, ми легітимний парламент, ну, венесуельський, умовно, там якийсь сценарій, да? А там своя якась влада оголошена Росією. І так ми якось там політично вже потім боремось. Ось сценарій був, який єдиний був всіх аналітичних центрах. Ніхто навіть не допускав вірогідності, що буде так, як вийшло, на щастя. Те, що, як ви кажете, те, що партнери постачали нам сьогодні, те, що треба позавчора, це закладання цього люфту на те, що Росія там щось не, щоб щось вона не перетнула, або щоб з Росією все ж таки домовитися, щоб не стало гірше, чи це щось ще? Я вважаю, що головна проблема у нас з війною, з тим, що на Заході немає розуміння, що робити з Росією, яка потерпіла поразку. Я з дуже багатьма людьми зустрічався, з сенаторами, з сінтенками. Ви сказали, що Росія потерпіла поразку? А от Росія потерпіла поразку? Вони не розуміють, що робити з Росією, яка... Якщо вона зазнає поразки? Да, да. Ага, тобто для них вона ще не вражена? Ну, в Україні операція War in Ukraine, вони вважають, що... війна за незалежність ми виграли, зрозуміло. Далі війна за територіальну цілісність триває, але вони розуміють, що ну, Росія ж не, вона ж на іноземній території воює, тобто в неї внутрішньої немає проблеми. І вони кажуть, що якщо вона потерпить дуже велику поразку в Україні, це викличе масу якихось незрозумілих рухів, і ніхто не знає, де опиниться, в чиїх руках ця червона кнопка, як Росія взагалі буде як територія, чи це буде єдина країна, чи вона почне розпадатись. І все це настільки сильно лякає, що вони внутрішньо живуть по сценарію не дати Україні програти, але і водночас не дати Росії розвалитись. І ось от, це нас не влаштовує, як Україну. Ви ж розумієте. І саме тому, мені здається, політично трапляються такі речі, що коли нам треба атакам все, то ми їх отримуємо через рік. З великими-великими боями. З великими боями на всіх рівнях.
Тобто ми переконуємо, ви ж розумієте, що там теж неоднородна позиція. Тобто там є люди більш радикальні, які кажуть, що Путін взагалі ніяких червоної кнопки не буде використовувати в жодному випадку, бо він хоче жити. І тоді давайте будемо просто Україну укріпляти так, як треба. І насправді багато республіканців саме таких. Не тих, не трампістів, а інших республіканців, які біля... Да. А є багато поміркованих, які кажуть, давайте вже якось так зробимо, щоб Україна своїх цілей досягла, але Росію так не розлютити, щоб там взагалі не почалася якась Третя світова. Тому ми маємо змінювати нашу стратегію, те, що ми з цього року почали дуже активно робити, власний сектор зброї, того, щоб менше питати, більше робити. Давиде, мене приголомшують статті, які виходять одна за одною. Почалося все з The Times. І там Шустер написав такі речі, причому він посилався на те, що це начебто цитати президента. На офреку з ведучими загальнонаціонального телемарафону президент сказав, що він такого не говорив. От, і це була стаття не з його слів. І він, значить, подавалося так, що у нас, у вас і у нас в ставці єдина людина, якій нічого не можна казати про значить, реальний стан війни, це президент. Він нічого не хоче слухати про перемир'я, він нічого не хоче слухати про те, що є позиційний тупик. Потім виходить стаття головкома, в якій він так само говорить, що війна зайшла в позиційну війну, та? І весь світ переінакшив його слова і назвав це позиційним тупиком, та? Позиційною безвихіддю. Сьогодні, значить, мене приголомшила стаття Foreign Affairs. Я вам переслала її до нашого інтерв'ю. І червоною ниткою проглядаються спроби всадити Україну за стіл перемовин і запропонувати Росії поговорити, закріпити статус-кво, який є на сьогодні. А до цього, я вам нагадаю, була стаття, в якій фон Расмуссен пропонував вступити однією ногою в НАТО, тієї території, яка, значить, вільна, незалежна, а потім, мовляв, колись там доєднається вже інша територія за моделлю ФРН і НДР. Або пропонувалося існування України, як існування двох Корей. І просто проглядається, що з України щось хочуть зробити. Проглядається, що ці табори виснажені, та виснажені в оборонному смислі і навіть в інтелектуальному смислі, тому що ніхто не знає, що далі робити. Як часто ви зайшли зі словами, що в Сполучених Штатах ви отримували в тому числі і холодний душ. Він цього стосувався? Він стосувався того, що нас всаджують на переговори? Він стосується того, що Сполучені Штати, для них конфлікт в Ізраїлі набагато ближче. Ми були на прийомі Вашингтонського равіну. Тобто конфлікт в 10-мільйонній країні може покласти війну, звести до нуля війну в Україні? Я не думаю, що до нуля якось звести. Просто треба розуміти, що сектор безпеки, візьмемо, в Сполучених Штатах, він опікується в першу чергу Сполученими Штатами. Це зрозуміло. І інтересами Сполучених Штатів. Для них Ізраїль – це якась там дуже велика історія. Вони ж там це робили. Багато єврейського лобі у всіх центрах прийняття рішень на всіх рівнях в Сполучених Штатах. І зараз, якщо ви пройдете по Конгресу, то на стінах конгресменів при вході раніше завжди було «I stand with Ukraine», а зараз «I stand with Israel». Ви були на прийомі в РЕБе? Я був на прийомі в РЕБе, там були всі. Майже сенатори, конгресмени там і таке інше. Тому що для них показати солідарність з народом Ізраїля набагато важливіше з точки зору місцевої політики. Вони ж все ж таки політики, вони обираються американцями. Для американця оця ізраїльська історія набагато ближче, в 3 рази, напевно, ближче, ніж українська історія. Це не означає, що вони Україну якось кидають чи залишають на самоті там і таке інше. Просто треба розуміти, що в пріоритизації в якійсь там шкалі цінності, да, для них це номер один. І коли воно стає більш гарячим, то автоматично ми стаємо більш холодним. Це треба розуміти.
До цього не треба не ображатись, нам ніхто нічого не винен. Ну, правильно? В смислі? Ну, ми маємо на увазі, що американці нам нічим не винні. А дани вже? Ну, якщо зараз ви повернетесь до Будапештського меморандуму, до якого ми багато разів повернули. Я повернуся до розрізаних літаків і до вилучених ракет. Ну, це ж ми не це шли. Це ж хтось приймав рішення в Україні. Ну, дивіться. Я вчора розмовляла з людиною, яка згадувала слова покійного президента Кравчука, який був впевнений, що якщо ми не віддамо ракети і атомну зброю, тоді б Чечня була б не в Чечні, а у нас, в Україні. Тоді б Росія пішла війною. Очевидно, в покійного президента були на це певні підстави. Як то кажуть, місце сидіння, воно забезпечує точку зору. Да? Ну, тобто я не можу сказати, що було в ті часи, як люди, ну, на що вони по... Я можу сказати вам в свіжі часи. 2015 рік, вже почалась війна. Не повномасштабна, але війна. І в Міністерстві оборони я тоді був головою Ради волонтерів Міністерства оборони. І був заступник міністра оборони у Полторака Павловський, генерал Павловський. Да. І в нас був підписаний договір, це такий довгий договір, на утилізацію боєприпасів з НАТО. Нам сплачували по Волгоградському хімзаводу за кожен знищений з наших складів боєприпас нон-конвенціальний. Неконвенціальні. Скільки там? 2 євро чи 3 євро? Щось таке. Ну, смішні гроші. Але, ну, і вона працювала. І НАТО дуже сильно на нас давило продовжувати цю програму. НАТО! А генерал Павловський сказав, звільнюйте мене, що хочете робити, я цього робити не буду. А зараз, якщо ви побачите, як літають наші вночі наші дрони і скидають такі маленькі то це воно. ПТАП, такі бомби з касетних боєприпасів, то це воно. І у когось тоді були, вибачте, яйця сказати НАТО ні і зробити так. А в когось не було, і він це пояснив, що могла бути Чечня. Але вони забрали чи щось нашу інше. Зброю. Вони забрали нашу зброю. Дивіться, я вам про те, що завжди має людина дбати про національні інтереси спочатку, а потім партнери. І з партнером треба розмовляти. Ми ж дуже багато речей зараз робимо не те, що вони нам кажуть. Не все можна. Ну, щось, коли в тебе логіка є, і ти поясняєш, показуєш, кажеш, мені немає що приховувати, дивіться, у нас так, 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 так. І вони кажуть, да, згодні, давайте це потім. Вони намагаються дотискати, бо в них є свої інтереси. І треба просто, ну, не створювати в країні очікування, що нам хтось винен. Ніхто не винен, Україна, вона сама собі винна, правильно? І ми будемо, ну, боротись самі. Чим боротись? От, ну, треба для цього і робити те, що ми робимо. На жаль, от мені дуже, знаєте, скорбить, коли я читаю в Фейсбуці оці критики, які кажуть, нічого нема, патронного заводу нема, того нема. Багато чого є, воно засекречено. І хочеться просто підняти цього фейсбукера, дати йому доступ до державної таємниці, щоб він звітував, як ми звітуємо, на кожну поїздку, куди ти з ким зустрічався і їхав. Взяв на себе все зобов'язання і повезти його по заводах. Чи треба в Фейсбуці показувати локації заводів, які побудовані вже під час цієї війни? Ну, є якісь речі, я не можу казати найменування. Ну, наприклад, речі, яких не було взагалі, а зараз вже сотні тисяч, а до кінця року будуть мільйони. І це локальне виробництво. Ну, це треба якось шанувати. Просто не можна про це казати. І мені завжди, ну, знаєте, просто сидиш, як собака, яку б'ють. Тобі на голову одягають, у нас немає. Ти знаєш, що є, але не можеш про це сказати. Багато. Я вважаю, що треба багато, але вам більше і більше. Не вдягнути один аргумент, який... Треба було раніше, скажуть. Так, це скажуть. Але все рівно скажуть, з точки зору логіки, та 150 мільйонів проти 30 мільйонів країни, та, їхні ВПК і ВПК України, вам все рівно пред'являть цю калькуляцію. Очевидно, вам і партнери наші пред'являють цю калькуляцію, а потім вже пишуть Foreign Affairs такі статті, мовляв, сідайте за стіл переговорів. В четвертому абзаці вони кажуть... А якщо Росія не сяде за стіл переговорів, бо їй невигідно зараз сідати за стіл переговорів, то тоді Україна покаже всьому світу, що Росія не захотіла сідати за стіл переговорів, і це дасть опцію партнерам підтримувати Україну ще більше. Ви ж дочитали цю статтю до кінця. Дивіться, моє розуміння таке, Росія одразу ж сяде за стіл перемови. От як тільки ми закличемо їх сісти, наступного дня вони складуть делегацію і будуть вже сидіти, чекати і казати, що Україна не приїжджає. Не тому, що їм це вигідно чи не вигідно, тому що вони чітко розуміють, що як тільки з'явиться новина,
що Україна сіла за стіл перемовин, всі постачання, які і так затримуються постійно по об'єктивних обставинах, будуть по політичних обставинах ще більше затримуватись. Вони мріють про те, щоб ми закликали сісти за перемовини. Тому що це для них вигідніше, ніж для нас. Це треба просто з холодною головою це сприймати. А стосовно того, що вони більше, в них мов ресурс більше, це дійсно, в нас є великі виклики в країні, про які ніхто зараз не каже, бо це не популярно. Наприклад, я ж в Комітеті нацбезпеки та оборони. У нас в закритому режимі є ж, ми ж викликаємо там Генеральний штаб, там багато людей, які в секторі нацбезпеки, і чуємо інформацію. Є декілька дискусій в комітеті, які рано чи пізно будуть виходити в суспільство. Дискусія номер один. Чому досі засекречені втрати? Кажуть, є наші колеги, які кажуть, ми вважаємо, що треба розсекречувати, тому що 2 роки війна, люди мають, громадяни України, які гинуть, мають знати, скільки таких громадян. Я не знаю, це Генеральний штаб засекречує і розсекречує, але я не знаю, що правильно, чесно кажучи. Дискусія така є. Друга дискусія. 1 мільйон людей під ружьом. З них 500 000 воює. З них 250 тисяч воює на першій лінії. З них майже 100% без ротації. Може людина воювати 2 роки без ротації? Не може. Давайте щось з цим робити. Ніхто нічого не робить, роблять вигляд, що завтра війна закінчиться. Це ж не так, у нас немає ніякого сигналу, що вона закінчується. Що це треба робити? Далі. Третє питання, яке в комітеті дуже гаряче. Скільки ще людей мобілізують? Є мобресурс, він відомий. Якщо робити ротацію, треба мобілізувати ще половину людей в країні. Якщо не робити, тоді вони потерпають. Що з цим робити? Який хоча б не длінний план, а хоча б короткий, на рік. Дайте якесь бачення. У військового керівництва кажуть. Дайте бачення. Бачення немає. Бачення просто живемо, як жили. А нас це не влаштовує, тому що це і по коштах. Ми ж розуміємо, що нам треба готуватися, що в наступному році будуть електоральні цикли в Євросоюзі, в багатьох європейських країнах, в Сполучених Штатах. І це буде точно викликати хоча б перебої з фінансуванням, а можливо і втрату деяких джерел фінансування. Треба розраховувати на свої ресурси. Якщо взяти зараз план війни, його, до речі, ми чекаємо на комітеті вже багато часу. Кажу, дивіться, ми не військові, ми громадський контроль, демократичний контроль, який має бути по натиску. А хто має план війни вам? Генеральний штаб має скласти з плануванням. Я не знаю, Залужний, Шаптала, там всі воєначальники. Я зараз не про особистості, я про інституції. Інституція каже, я хочу воювати наступний рік так, мені треба стільки людей. Ось стільки людей мені треба відпустити, тому що вони вже стільки воюють, що не можуть. І давайте мені треба стільки грошей. І ви цього плану не маєте? І такого плану ніхто не має в країні, насправді. Вчора слухала Устінову, яка каже, що вона зустрічалася з конгресменами, і вони вимагають план. План, і ще раз план. Стратегію. І якщо не буде такого плану, то ми і внутрішньо будемо дуже страждати. І зовнішнє ми будемо виглядати як люди, які просто хочуть, як вони кажуть, never ending war. Війна, яка ніколи не закінчиться. Ніхто з них не хоче never ending war. Вони хочуть якісь мати бачення. Я думаю, що і внутрі у нас люди теж хочуть мати бачення. У нас же є такі великі речі, які теж не популярно казати, але рано чи пізно нам прийдеться це робити. Це корупція велика в армії. Вона ж там 1 мільйон людей, це люди, які зі всієї країни туди прийшли. Це паливо направо-наліво, там оці з грошима маніпуляції і таке інше. Ми на комітеті змінили закон. 27 тисяч людей рік, вони були визнані обмежено придатними, поза штат їх вивели, вони отримували 800 гривень на місяць і не можуть ні домой повернутися, і не на службі. І 800 гривень на місяць рік. Ви розумієте? Просто в рабстві. 22 тисячі людей. Чи, наприклад, чи потрібно демобілізувати людей, які онкохворі? Бо зараз багато людей онкохворих, які в армії. Я вважаю, що так. Ми зараз готуємо просто комплекс, просто у нас дуже великі суперечки внутрі стосовно цих речей. Чи, наприклад, людина, яка потрапила в полон, не сама здалась, там і верифікація є, а її захопили, а потім ми її поміняли. І вона теж мобілізована. Чи потрібно їй дати дозвіл, щоб вона могла демобілізуватись?
Я вважаю, що потрібно. До чого схиляється військово-політичне керівництво? Воювати чи приймати пропозиції, які зараз під різними кутами, але прописуються в західній пресі? Дивіться, зараз я думаю, що все керівництво України, воєнно і політичне, і військове, про те, щоб воювати. Чому? Тому що ми не можемо зараз сісти за стіл перемовин. У нас позиція перемовна дуже погана. За що ми будемо зараз сідати? Там, де ми залишаємось, давайте просто закінчувати. Ну, ви вважаєте, що українське суспільство сприйме? Я взагалі вважаю, що як би не закінчилась війна, окрім повної перемоги, все інше має бути проходити через референдум. Бо я впевнений, не знаю. Якщо, може, це буде органічне, знаєте, закінчення, як в Кореї, де нічого не підписували, тоді можливо. А якщо щось хтось буде підписувати, і це потім треба буде ратифікувати в парламенті, парламент просто один одного уб'є. Дуже буде полярні погляди. І такі речі, я вважаю, то тільки треба робити через референдум. Бо коли народ скаже, що треба так, я тоді проголосую, не глядячи. Я просто свою думку подалі засуну і буду робити так, як сказав народ. А якщо це буде, скажуть, депутати, вирішуйте, я не відчуваю в себе сили вирішувати, тим більше когось агітувати за щось. Бо це питання кожного громадянина індивідуальне. Я не розумію, як це можна буде зробити, чесно кажучи. Що Зеленський? Він сказав, що готувався готується якийсь державний заколот. І про це йому засвідчили дані розвідки партнерські. У нас було теж заслуховування на комітеті. Операція, це росіяни так назвали, бо багато людей чомусь образились. Майдан-3. Це росіяни назвали, він просто зацитував. Так воно, як зазначається. Майдан-3, нібито задумка в тому, щоб посварити дуже сильно всіх внутрі. Це у нас історично, в принципі, всі для цього є умови. Ми ж завжди професійно сваримося. Я називаю це 18-й рік минулого століття. Так. Скоропадський, Петлюра, Грушевський, Виниченко. І це дуже легко. І тому зараз дуже важливо комунікувати всім і робити все для того, що у нас є така вправа діалоги Жана Моне. Це коли беруть всіх голів фракцій, і ми сідаємо в ОФРЕК-режимі за фасилітацією колишнього очільника Європарламенту Пета Кокса. Ми на останньому тижні це робили. І ми підписали всі, що ми всі проти того, щоб були вибори до кінця воєнного стану. Так, це він просував. Я вважаю, що це треба донести до всіх, щоб всі врешті-решт заспокоїлись знову на тому, що нам треба перемагати. І все, ми це зафіксували в письмовому вигляді, як меморандум серед всіх політичних сил. Мені здається, це важливо. І щоб всі люди перестали, особливо в регіонах це чутливо. А мені дуже, знаєте, у нас же регіони по-різному живуть. Умовний Ужгород, умовний Львів і умовний Миколаїв чи Херсон – це ж різні регіони з точки зору зараз сьогодення. І коли вони чують десь, що там вибори, там хтось готується, а тут вони кажуть, які вибори, тут Град літає, щось ще літає, С-300, які вибори, ви що там взагалі з розуму зійшли? Їм треба щось відповідати, а нема що відповідати, бо це чутки, і чим більше ти спростовуєш чутки, тим більше вони вірять в те, що ти спеціально це навмисно робиш, для того, щоб їх розслабити, щоб вони були не готові до цих виборів. Точно не будуть ніяких виборів в наступному році. Давайте будемо говорити хоча б за той період планування, який в нас більш-менш зрозуміли. Ніяких виборів не буде, і треба готуватись далі воювати, треба сконцентруватись на дипломатичному фронті, бо в нас там викликів буде не менше, ніж на воєнному. Це дуже страшно, чи це дуже непередбачувально? Непередбачувально. Я вважаю, що, дивіться, от зараз, я ж бачу, я голова групи дружби українського парламенту та американського конгресу. І багато, спілкуюсь з ними. Там серед республіканців є такі позиції, які нам дуже сподобаються. І це, не поодинокі позиції.
Просто оце крило трампістів, вони дійсно там намагаються, так, знаєте, офіс простих рішень. Угу. Давайте все швидко закінчимо, поговоримо і таке інше. Воно так не буде працювати. Ну, я думаю, там все ж таки інституціональна дуже сильна держава, Сполучені Штати, багато check and balance, те, що вони називають, да, там, тобто там не можна так робити. Навіть про Трампа бояться, я вам скажу, в НАТО. Вони бояться, що Трамп прийде і скаже, що просто що Сполучені Штати виходять з НАТО. А це означає кінець НАТО, фактично. Ну там, тобто, і такі побої вони є. Тобто, це не все україноцентричне. Це глобальні речі, яких Україна, ну, вимушена зараз є дуже великим впливовим гравцем. І у мене ще є кілька питань, і хочеться їх поставити вам. Ви за кілька місяців до повномасштабної війни зустрічалися з олігархом Фірташем. Да. Ви тоді обговорювали загострення з Росією? Взагалі. У мене ж, було дуже прості питання. Ми забирали титанові підприємства. Він там захопив багато цих. Я йому намагався пояснити, що йому треба це віддавати. Це дуже проста була розмова, одностороння майже. Потім все, що трапилось після цього, ви бачите, всі облгази забрали, націоналізували. Забираємо титанові, наклали санкції секторальні. Тобто, ну, це я вас так до олігархів повертаю зараз, якщо ви не помітили. Ну, я не вважаю його вже олігархом. Після того, що ми, як ми деолігархізували його, я не думаю, що він олігарх. Ну, багата людина, якої є багато міжнародних проблем з законом. Тобто ви той герцог, який від короля приїхав і вручив йому чорну мітку? Чесно, я не від короля, я приїхав від Рустема Умерова, він тоді керував фондом держмайна, а він тоді, а я спілкувався з фірташовськими структурами, тому що в Миколаєві вони мають порт великий, це великий платник податків, тобто я тоді мав знайомство. І він мені каже, а ти можеш поспілкуватись про це? Я кажу, то нема взагалі проблем, я ж це не приховував ніяким чином, коли, ну, я про це, в принципі, заявив, що я зустрічався. Я приїхав і сказав, один, два, три, ну, там така одностороння. Не спрацювало. Я насправді вважав, що спрацює, що він просто трошки розумніше буде. Говорять про те, що буквально там за тиждень, за тижні до повномасштабної війни один олігарх застрахував свій завод. А потім місто, де стояв цей завод, було зруйновано росіянами. А 9 років тому цей самий олігарх казав, що треба розмовляти з чортом лисим, аби тільки не було війни. А потім місто, з якого він поїхав, воно було окуповане сепаратистами, які отримали, як відомо, зброю, де там, в копальнях, да, чи ще десь. А потім фактично він здав місто, яким керував, він був королем того міста. А за лічені місяці цей самий олігарх запросив одного мера, одного телеведучого, одного народного депутата до Вільнюса. І там святкували день народження, і він мав з тими людьми розмову, а потім президент на прес-конференції говорив, що готувався тоді заколот до війни. А потім почалася така ситуація з віяловими відключеннями. Пам'ятаєте, практикували на Київщині, коли один олігарх доводив, що він в силі, і він, ну, так би мовити, вказував державі і президенту Зеленському на його місце і говорив про своє місце. А зараз цього олігарха YouTube-канали розповідають про необхідність виборів і постійно знову-таки протиставляють там Залужного Зеленському. А Зеленський говорить, що не все так просто і, очевидно, політична ситуація загострюється, внутрішньополітична ситуація. І тут же, як в радянській пісні, мені хочеться просто проспівати «Скажіть, як його зовуть». Та? Це все один ланцюг? Дивіться, у нас так працює країна, що у нас, як тільки хтось щось починає, кількість людей, які приєднуються, виходячи з власних мотивів, дуже багато. Чи багато в нас людей, які зараз вважають, що треба як можна скоріше робити вибори? Багато. Це люди, якраз, які хочуть, щоб ця влада пішла, чи зменшилась її вплив, чи збалансувалась, чи самі хочуть прийти до влади. Мені тільки одне незрозуміло. Я вважаю, що потрібно відкрито. Ну, зараз такий час, от
під час війни люди мають бути більш відкритими з точки зору своєї комунікації, мені здається. Бо люди не сприймають оці ігрища. Мені здається, що треба відкрито казати. От, наприклад, якщо хтось з військових хоче йти в політику, треба про це сказати. Це нормально. Бо у нас в країні по Конституції всі мають право балотуватися, якщо вони там по критеріям проходять. Мені здається, що це нормально. Я вважаю, що наступний парламент дуже багато військових буде. Ну, чи колишніх військових, чи там волонтерів, військових волонтерів. Як було в 2014 році. Тільки говорять ті, хто прогнозує його життя, кажуть, що він буде недовготривалим, тому що там всі пересваряться. Пересваряться точно. Дивіться, я ж бачу, як працює парламент внутрішніх речах. І от такі партії будуть там розбиватись одразу ж, як тільки піде якийсь такий резонансний закон, одразу ж посваряться дуже, і вони ж всі вважають, що... Ви говорите про пряму комунікацію. Хто? Оця людина, яка за півроку до війни намагалася... Ця людина здала свій канал, йшла по регуляції, по антиолігархічному закону. То він має зараз президенту Зеленському запропонувати пряму комунікацію? Ні, я не знаю, мені здається, що він не піде до політики вже теж. Дивіться, зараз вже немає, люди якось... Оцей парламент дійсно не тому, що ми якісь особливі. Просто це такий був історичний час. Перше, ми зняли недоторканність. І ми в Фейсбуці реально читаємо, там, той депутат, його затримали, той його звинувачує, там і таке інше. Раніше такого неможливо було. Друге, НАБУ, САП і ВАКС, як антикорупційна інфраструктура, дійсно працює як окрема гілка. Вона ні з ким нічого не погоджує. Ну, коли в новинах, це американці були в шоці, коли я сказав, що ми в новинах дізналися, що голову Верховного суду країну затримали, вони кажуть, це неможливо, ви нам просто приховуєте і брешете. Кажуть, що в Сполучених Штатах так би не було. Я кажу, як би було б в Сполучених Штатах? Вони кажуть, прийшли б до президента, поклали. Він сказав, щоб не поплюжити імідж інституції, викликав би цього голову Князєва і сказав би, у тебе одна година, і пішов. Щоб не бросати тінь на інституцію. Ну, в нас ми до цього ще нам треба дожити, нашої демократії, да? Тому в нас зараз інша повністю реальність. І тому в парламент вже рватися ніхто не буде. Більшість людей, які зараз в парламенті, не будуть туди добровільно просто не будуть йти. Чому? Тому що нема там що робити такого. Тобто ти, якщо хочеш працювати на користь держави і приймати закони. Бо багато людей хочуть виконавчу владу. Вони кажуть, закони, великий є лаг між тим, що ти прийняв закон, а потім він запрацював. І ти це побачиш там через декілька років. І не у всіх є цей терпець. Да? Вони хочуть зразу щось зробити і побачити окремий миттєвий результат. А багато бізнесменів, які зараз в парламенті є, вони тоді йшли під недоторканність. Вони просто не підуть. Жоден бізнесмен в парламент більше йти не буде. Ми зробили закон про довічних фактично ПЕПів, тобто цей фінансовий моніторинг, контроль, декларування найжорсткіше в світі. В світі. Ну, це ви теж маху дали, мені здається, що ви так прямо себе принизили. Так вони вимагали. І от бачите, вони зараз... Вони вимагали люди... прямо, щоб довічно це було? Воно не звучить довічно, але де-факто є довічним. Тобто воно каже, що у вас є 3 роки, а через рік ризикоорієнтований підхід. Так, я у них питаю, і менше нашого я оборону. Питаю Роксолана Підласа. Да. У нас є очільник бюджетного комітету, дуже така професійна людина, молода, ще кар'єра попереду. Я кажу, Роксолана, а от ти от вже прийняли ми закон, почитай, що таке ризикоорієнтований підхід. Чи будеш ти ризикоорієнтований через 10 років? Вона читає, там написано, що в залежності від того, як людина доторкалась до розпорядження публічними фінансами. Вона голова бюджетного комітету. Вона і через 50 років їй буде доставати її дітей, онуків, що вона розпоряджувалась публічними фінансами. Тому, будь ласка, 100-500 перевірок. До війни на прямому каналі телеведуча вів таку заочну дискусію з президентом Зеленським. Він сказав, це було вражаюче, це було ганебне таке, ганебний епізод, коли він сказав, де тебе же соберуться ці 5 олігархів на якомусь острові, вип'ють хорошого вина. Ви пам'ятаєте? Пам'ятаю, да. І тебе же не стане, вони тебе знімуть, ці олігархи. А ви кажете, що ця людина вже фактично не буде впливати. А що? Вона купує в Лондоні класні особняки? Ну, як бізнесмен буде впливати на свій бізнес, можливо, на якісь регуляції в своєму бізнесі. В політику не буде грати. Це моя особиста думка. Просто немає в цьому вже ігри. Дивіться, раніше це була певним чином протистояння одного з іншим.
Якщо один має фракцію, інший теж має мати фракцію. Тобто, коли ротами там експертів, телеведучих, народних депутатів, які раніше очолювали президентську кампанію виборчу, говорять про те, що президент має піти, він має виконати свою обіцянку. Він казав, що він піде, і він, значить, має піти після п'ятирічного терміну. Іди вже, давай бігом. А з першого, коли це в нього там закінчується термін повноважень? Вони 31 березня. 31 березня. Вони скажуть йому, що ти не легітимний? Ні, я ні, я там... хочу дочекатися, коли перші нелегітимні будуть говорити. Ніхто, я думаю, що не буде це казати. Більш того, я вважаю, до речі, щоб росіяни про це не казали, то нам треба зробити подання до Конституційного суду від народних депутатів, наприклад, стосовно цього питання, щоб вони дали роз'яснення, щоб просто це вже припинити всі маніпуляції. Бо у нас, знаєте, як трапляється, всі диванні експерти кожного дня нова тема якась. Да. От зараз вони в березні будуть всі експертами по Конституції України, по трактуванню її. Тобто нам треба просто, щоб є для цього інституція, і нехай вона дасть обґрунтовану відповідь. Що з цим робити? Наскільки нам поясняють зараз, це ж не рішення Конституційного суду, у вигляді консультації, що така сама норма, вона просто в іншому розділі Конституції, що поки не прийшов новий, старий працює. А судова гілка влади у нас така незалежна, де? Ну, Конституційний суд після того, як цього Тупицького погнали. І той суд, який відновлює і каже, що, значить, президент Зеленський був неправий, коли звільняв Тупицького, це от саме йдеться про незалежність. Це ми ж розуміємо, що це корпоративна солідарність просто суддівської. А зараз вони команді корпоративно не вивернуть шкірку президенту Зеленського. Дивіться, ну у нас же немає іншого. Дивіться, ми робимо, до речі, і реформу. Європейський Союз наполягає, щоб ми надали там новий порядок відбору суддів Конституційного суду. Ми це прийняли вже. Там, здається, окремо ще один закон, який дозволяє процес розпочати безпосередньо, і у нас буде нормальний Конституційний суд. Я взагалі вважаю, що те, що ми от почали з судової реформи робити, це, на жаль, довго, це дратує багатьох людей, в першу чергу людей на вулиці. Але ми все ж таки за 3-5 років перезавантажимо всю судову гілку влади нормально через міжнародні конкурси, там через перевірку доброчесності, і це буде номер. От це те, що я буду розповідати своїм дітям. Повертаючись до епізоду на прямому каналі, ви в 19-му році сказали, що до Коломойського пророчі слова. Ти ще побачиш мої зв'язки з Коломойським з точки зору, як я буду діяти, сказав він вам. Ви нагадали ситуацію зі своєю мамою-вчителькою в цьому інтерв'ю. Ви сказали, що вона дрюкала так, щоб ніхто не подумав, що вона дає мені якісь поблажки. Та ви були в одній школі, ви вчилися, вона викладала. І ви сказали, що я думаю, що таке ставлення буде в Зеленського до Коломойського. Чому президент почав з олігарха, який підтримав його на виборах? Тому що мені здається, що якщо ти хочеш показати, що ти взагалі не хоч, ну, конкретний меседж, то в першу чергу тебе будуть питати, а що з ним? Тому він перший, це він мав самого першого дня розуміти. Як ви гадаєте, ми побачимо через стінку з Коломойським Ахметова і далі по списку всіх олігархів? Я не знаю, чи вони будуть в'язниці. Такого ж немає взагалі, чесно кажучи, завдання такого. Завдання не, коли ми кажемо деолігархізація, це не означає посадити олігархів в в'язницю. Це означає припинити вплив олігархів на політику. Все. Нехай вони будуть великими бізнесменами. Я, чесно кажучи, як колишній бізнесмен сам, за те, щоб у нас Forbes був там, отакий товста книжка була. Щоб у нас як можна більше було багатих людей. У нас чомусь є така дискусія в суспільстві, що якщо ти багатий, ти погана людина. Це не про олігархів, навіть просто про багатих людей. Всі кажуть, а все, погана людина. Я не розумію, чому така взагалі комуністична трошки психологія. Нам треба це змінювати. Я за те, щоб такі люди, як Нова Пошта, Розетка, оці нові бізнесмени нового покоління, щоб їх було, ну не знаю, не десятка, насправді дуже мало бізнесменів. І війна цьому не сприяє ніяк, правильно? Вони хочуть там щось будують вже за кордоном, потім поїдуть просто за кордон. Я хочу, щоб всі повертались додому. І всі тут створювали додаткову вартість, інакше у нас немає. Дивіться, одне питання – це війна, і інше питання – що буде після війни, коли буде мільйон ветеранів? Про це ж зараз ніхто не каже, тільки шепотом. А ми ж можемо побачити досвід всіх інших країн, де ці цифри були не мільйони, а просто сотні тисяч. І скільки років, десятків років з цим
треба було працювати. І тому нам треба про це хоча б, ну, я не знаю, не планувати. І третє питання, яке мене особисто дуже сильно бентежить. Найгірша демографічна ситуація в світі. Ви ж розумієте, що країни процвітають тільки ті, хто мають позитивну динаміку з населенням. Тільки такі. І нам треба з цим теж працювати. Я попрацював, 6 дітей, я ще можу, можливо, одного, другого. Всі мають працювати. Гашучик, не варій. Всі мають працювати. Останнє, очевидно, таке питання, яке зараз на губах в усіх, хто дивиться це інтерв'ю. А чим закінчиться? Як закінчиться? Коли закінчиться? Я не знаю, який сценарій. Дивіться, тут же просто не, навіть не від нас і тільки від агресора залежить. Зараз вже така ситуація, що залежить від багатьох стейкхолдерів. І воно має якось все синхронізуватись. І з цим важко. Я хочу просто закликати от всі, хто нас дивляться, в нас дивиться. Треба, от мені, знаєте, що подобається? Американці дуже великі мають чвари всякі внутрі. Ну, коли вони приїжджають до нас, і чи не то не тільки для нас, а просто виїжджають за кордон країни, вони завжди кажуть дуже респект там президенту, якщо вони республіканці, неважливо. Вони про свою країну тільки хороше. А в нас, на жаль, такої традиції ще немає. Наші посадовці виїжджають, опозиція там розповідає, а це все завжди беруть потім на озброєння наші вороги і використовують проти нас. Тому от таку традицію нам треба, ми про це, до речі, спілкувалися на цих діалогах мене, що нам треба напрацьовувати таку традицію, що коли ми виїжджаємо назовні, ми всі разом одна команда. Приїхали назад, можемо повбивати тут один одного. Ну, назовні ми всі одна команда під назвою Україна. Бути однією командою? Ну, частково. Чи треба, щоб москалі під Бучею? Да. Я от вважаю, що, чесно кажучи, от я ж пам'ятаю, як перший рік війни, і зараз це ж різні роки війни. Це різні. Перший рік ми всі були об'єднані, як ніколи. І це навіть їхня розвідка, ми ж перехоплюємо. Вони кажуть, немає щелі, куди можна заповзти. Щирі були, да, тоді? Щирі, так? А зараз не так. І далі буде ще накопичуватись втома, якісь чвари там і таке інше. Треба просто... От, до речі, я можу сказати, що президент, він зрозумів, що люди там втомились, і в своїй команді зробив такі єднання. Там же теж в нас внутрі теж все неоднородно. І сказав, що дивіться, ну, я не буду, ну, мене немає часу розбиратися, хто правий, а хто не правий. Просто підете всі, хто внутрішні якісь там інтриги роблять. Він так сказав? Да, і, ну, це була дуже-дуже відверта і нормальна розмова. І всі там, ну, всім воно сподобалось. Угу. Як це масштабувати на країну, я не знаю. Він фартовий у нас? Да, ну, ви ж бачите. Я думаю, що з ковідом, ми вже після ковіду не знали, що робити. Пам'ятаєте, як воно було? Та-да, зараз смішно. Да, я пам'ятаю, що ми на другий день війни, якось я просто згадав про ковід, і всі кажуть, вилікували всіх від ковіду за один день. Ви, коли на людей дивитеся, у вас є віра в те, що ми після війни, незалежно від того, з яким результатом вона закінчиться, для нас мається на увазі, скільки втрат буде, скільки горя буде, коли прийде усвідомлення, скількох ми втратили, що ці всі люди, вони залишаться єдиними? 100%. Я впевнений. От ви ж бачите зараз, вон весілля. Війна, а все не зупиняється, тому що люди все ж таки будують своє життя і хочуть будувати його в Україні. Дуже багато спілкуємось за кордоном, зустрічаємося з нашими діаспорами. І, ну, половина людей, принаймні, точно хоче повернутися додому. Інша половина вже, у кого діти пішли в школу, якось вони, ну, налаштувались, вони потім, їхні діти, хтось повернеться все одно, я впевнений. Все одно твоя рідна країна, вона, ну, нічого не може замінити просто, ну, навколо тебе. Як би не було там якісь комфортні умови і таке інше. Зможемо примирити Донбас, який 9 років був не з нами? Це буде важка справа. У нас навіть внутрішні справи без Донбасу. Наприклад, ми колись за попереднього президента прийняли закон про мову, а зараз з ним багато є питань з точки зору євроінтеграції. Угорщина, Румунія, по меншинам вони
Тобто перший – це Євросоюз, хто буде? Так, да, Євросоюз нас, в принципі, заставить, ну, примусить навчитись трошки жити толерантно. Бо в нас в багатьох речах немає толерантної політики. І нам потрібно буде в тому числі шукати імміграційну якусь силу, де ми будемо забирати від кого людей в Україну для того, щоб розбудовувати більше. І теж треба бути становитись більш толерантними. Але молодь якраз, вони не, ну, дуже толерантні насправді. Вони дуже. Я от ось серед молоді не бачив таких, знаєте, якихось поглядів, які кажуть там, о, там індуси нам не потрібні чи щось таке. Вони тут більш такі дорослі люди, вони менш толерантні. І мені здається, оця глобалізація вона якось працює. Спасибі вам за цю зйомку. Дякуємо вам. Теж. Хороший знак, що вона закінчується все-таки майбутнім нашим. Та давайте привітаємо молодих. Зараз дочекаємося їхнього поцілунка, да. Та і можемо кричати вітання. Будемо кричати. Горько разом. Будемо речі. Гірко. Що? Гірко. 3-4. Гірко! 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 О, бачите? Дякую. Дякую. Вітаємо!